На Київщині напали на народного депутата Віталія Купрія. Двоє чоловіків порснули йому в очі з газового балончика, а потім облили рідиною, схожою на фекалії. Нападників намагалися зупинити, але вони втекли. За словами нардепа, під час бійки в одного зі злочинців вдалося вихопити сумку з документами. У ній було посвідчення особи громадянина Росії, чеченця за національністю. Згодом поліція повідомила, що його вже затримали. Замовниками нападу Купрій називає головного військового прокурора Анатолія Матіуса та підприємця Володимира Теслю. Жоден із них на ці звинувачення поки що не відреагував.